Найдовше спір в історії світової організації торгівлі завершено. Сполучені Штати та Євросоюз погодили скасування імпортних мит. У наступні п'ять років не стягуватимуть додаткові кошти з цілої низки імпортних товарів від європейських вин до американських тютюну та віскі. Загальна сума 11,5 мільярдів доларів. Раніше ці тарифи запровадили в рамках торговельного протистояння через невдоволення державними субсидіями, які ЄС і США надавали своїм авіабудівним концернам Airbus і Boeing. Нинішня угода відкриває нову главу в наших відносинах, тому що ми переходимо від судових спорів до співпраці, і це після 20 років юридичної тяганини. Привітали угоду і Сполучені Штати, зокрема через те, що угода дасть змогу іншим країнам розвивати всі галузі виробництва. Упродовж 20 років ми боролися одне з одним за умов міжглузевої конкуренції, і в цей же час інші скористалися шансом та запустили власні сектори. А ми були зайняті боротьбою одне з одним. Нещодавно укладена угода додають у США допоможе протистояти інвестиціям в авіацію з боку так званих неринкових суб'єктів. Так Вашингтон і Брюссель називає Китай. Угода щодо великих цивільних літаків включає в себе обов'язок співпрацювати для протидії загрозам, що надходять від китайських амбіцій, а вони прагнуть створити авіаційний сектор неринковими способами. Справжню проблему створює навіть не ЄС, а Китай. Пекін перекидає на ринок надлишки дешевої та брудної сталі і алюмінію, які потім потрапляють до Америки. А відтак загрожують металургійній промисловості та робітникам. Становить Китай конкуренцію і в галузі високих технологій його винуватять у порушенні ринкових законів, крадіжці інтелектуальної власності, економічних зловживаннях і нечесній конкуренції. Ми повинні разом із Європою написати нові правила гри у секторі високих технологій. Приміром, покладатися одне на одного у поставках напівпровідників, Так що найкраща стратегія сильна Америка та сильний євросоюз. Є й інші галузі, в яких ЄС і США домовилися про тісну співпрацю. Це протидія кліматичним змінам, здолання наслідків пандемії, зовнішня податкова політика. Та експерти застерігають, це зближення може знову дати заднього. Якщо приміром у 2024 році президентські вибори знову виграє Дональд Трамп і обере політичний вектор у зворотньому напрямку.